В період похолодання зростає кількість пожеж, спричинених необережним поводженням із вогнем. Особливо гострою проблемою є у підвалах багатоповерхівок, де час від часу знаходять притулок особи без постійного місця проживання. В зв'язку з пониженням температури дуже часто люди без певного місця проживання ламають грати, живуть там, гріються, палять костри, буржуйки. А це може призвести до пожеж та загибелі людей. Цей період рятувальники проводять відпрацювання по підвальних приміщеннях багатоповерхівок міста та області. Під час рейду рятувальники переконливо радили жителям будинків закривати підвальні приміщення на замки, оглядати їх на випадок зламу, а також обов'язково прибирати з підвалів горючі матеріали. Громадянам роздали листівки з попередженнями та рекомендаціями стосовно правил пожежної безпеки в зимовий період. Спілкувались надзвичайники із керівниками ЖЕКів. Так, директор УМК «Будівельник» запевнив, підвальні приміщення будівель, що є на балансі компанії, зачинені, ба більше, їх регулярно перевіряють. Всі підвальні приміщення не практично, але всі підвальні приміщення на сьогоднішній день закриті, вільного доступу до них немає. В підвалах ми проводимо ревізію і майже постійно ми слідкуємо за тим, щоб там не було якихось зайвих речей, а саме ті, які можуть призвести до загоряння. Аби запобігти трагедіям, подібні рейди проводитимуться і надалі, запевняють рятувальники. Однак просять і самих жителів міста та області також не забувати про власну безпеку. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.